Ще восени на розі вулиць першодрукаря Івана Федорова та Пермської проводились роботи з капітального ремонту зливової каналізації. Щоб вода не стояла на дорозі і не псувала постелений асфальт, було прокладено водовідвідні лотки та прорито дренажну канаву. Наразі підрядник провів улаштування металевої бар'єрної огорожі. Це вже для безпечності дорожнього руху. З настанням весни комплекс робіт по благоустрою цього перехрестя буде завершено. Вже зараз зливнева каналізація працює добре, запевняють спеціалісти управління ЖКГ. Вода з гори сходить і не затримується на дорозі.